скидається на те, що Джастін Бібер геть втрачає рештки здорового глузду. Начебто хлопчик виріс і наробив довкола себе чимало галасу, однак він усе ще тримається за спідницю матері. Джей Бі благав Петті Малет супроводжувати його в гастрольному турі білів, а щоб про нього не подумала нічого поганого, заявив: «Мама їде для того, щоб ставити автографи на книзі, яку вона написала». Та навіть друзі співака подейкують, що в нього стрімко розвивається параноя. Він панічно боїться лишатися на самоті, особливо вночі. Ні, це не означає, що Петті постійно сидить біля циркового синочка. За неї це роблять кремезні бодігарди. 19-річний артист найняв цілу армію велетнів, які не відходять від нього 24 години на добу. А все тому, що Бібера остерігається надто докучливих фанів. Навіть коли він спить, за ним постійно наглядають охоронці. Один біля дверей, інший безпосередньо біля ліжка. За словами представників зірки, він і надалі вживатиме жорстких заходів особистої безпеки. Після камбеку з гастролей Бібс так само спатиме в товаристві бодігардів.